Допомогу івано-франківським військовим надають не тільки прикарпатські меценати, але й активні громадяни з різних куточків України. Зокрема, для потреб авіаційної бригади львівські підприємці привезли санітарний автомобіль. Як працює волонтерський рух у Західній Україні, дивіться у наступному сюжеті. Львівські підприємці подбали про здоров'я військових 114-ї бригади тактичної авіації, яка дислокується в Івано-Франківську. Агропромислова фірма безкоштовно передала для особового складу автомобіль, який можна переобладнати під медичні потреби. Це вже не перша наша допомога. Ми допомагали запчастинами до техніки, акумуляторами, прожекторами. Автомобіль 2008 року, це можна сказати, як для армії, це новий автомобіль. Ми його зробили капітальний ремонт. І пригнали сюди, передали військовій частині. Маємо надію, що він довго буде служити. Санітарний автомобіль на аеродромі – це додатковий медичний пост, який покращить забезпечення польотів. Зокрема, надасть змогу цілодобово надавати лікарську допомогу та в разі потреби швидко транспортувати хворих до шпиталю. Медичний пост аеродрому призначений для медичного забезпечення польотів. От, і саме головне завдання – це надання невідкладної допомоги. В склад медичного поста входить фельдшер або лікар і водій санітарного автомобіля. При необхідності надається невідкладна допомога, яка може бути забезпечена даним складом. Такий майже новий санітарний автомобіль з'явився в бригаді завдяки зусиллям громадських організацій «Патріот» та фонду «Підтримай армію України». За словами їх координатора Сніжани Полянської, до справи відродження армії долучаються люди різного статку та різних поколінь. Величезна кількість волонтерів, величезна кількість громади, звичайних людей з різним соціальним статусом, з різними фінансовими можливостями. Від маленького до великого, маленькі дітки малюють малюнки, а дорослі дістають і бронежилети, і каски, і коліматорні приціли. Саме завдяки волонтерам вдалося модернізувати автомобільний парк бригади. А це десятки спеціальних машин, які забезпечують польоти. Робота там в цьому цей скрутний для нас час була дуже багато. Вони нам надавали як матеріальну допомогу в запчастинах, акумуляторних батареях, так і надавали допомогу в ремонті автомобільної спеціальної техніки, за що ми дуже дякуємо. Фактично, за кілька місяців волонтери виконали роботу, на яку чиновники роками не знаходили ні часу, ні коштів. На питання, чому громадські інститути набагато ефективніші, ніж державні, Сніжана Полянська відповідає так. Кожен раз ці запитують, якщо ми це робимо, то чому чиновники цього не роблять? Ну, держава, розумієте, держава – це є ми всі. Це не є така якась абстрактна така фігура, яка має про нас дбати. В Міністерстві оборони є дуже багато хороших людей. Дуже багато. І вони сприяють нашій співпраці. Якщо є якісь питання, і ти можеш туди вийти, запитатися, маєш можливості передзвонити, прийти з ними на зустріч, ми робимо круглі столи. Є дуже багато моментів і питань, які ми вирішуємо спільно. Наразі зусилля волонтерів спрямовані на те, щоб закупити для всіх прикарпатських пілотів комплекти якісного одягу та взуття. Хоча ця справа теж потребує значних фінансових та організаційних зусиль.